Шляхи у вирішенні колективного трудового спору між працівниками управління Національного банку України в області та Нацбанком обговорювали за круглим столом представники 15 областей. Під час проведення реформ скорочують працівників, які працювали в Нацбанку понад 30 років. Управління в Тернопільській області було першим, в якому профспілка змогла відстояти права працівників, розповідає Валентина Павлишин. За словами голови профспілкової організації управління Нацбанку України в області Олени Король, колектив підтримав реформи у банківській галузі і зрозумів, що скорочення неминуче. Та звільнення працівників відбулося з порушенням щонайменше 3 статей Конституції України – 42, 43 та 49. Що саме порушили? Не було надане штатний розпис. Категорії працівників, які будуть скорочуватися, в загальному сказали – конкретики немає. За 3 місяці до того, як роботодавець приймає рішення, мають бути проведені консультації для того, щоб обговорити з людьми, для того, щоб сказати, які категорії будуть підлягати, що ми з того будемо мати. Профспілка дає згоду або обґрунтовану незгоду на звільнення, також ссилаючись на чинне законодавство. В деяких управліннях відбулося, що профспілка обґрунтовувала незгоду, роботодавець, не дивлячись на це, звільняв людей. Було таке? Було. Люди вже на біржі. 28 грудня 2014 року Верховна Рада знімає законодавчу норму про те, що люди при масових скороченнях передпенсійного віку мають право піти на пенсію. Зняли цю норму? Зняли. Куди тим людям в 59 років подітися? Під скорочення потрапили фахові працівники, які пропрацювали в Національному банку понад 30 років. Вони подавали документи на вакантні посади в тому ж Нацбанку, та їм відмовили. Причина – низький рівень знання англійської мови. До слова, голову профспілкової організації управління НБУ в області також намагалися звільнити. Її права відстоювала обласна рада профспілок. Щоби захистити права усіх звільнених працівників, зареєстрували трудовий спір в Києві. Тому що іншою стороною спору є саме Національний банк, а не його управління в області. Потім створили примирну комісію. Вже відбулося 3 її засідання. Сторонами досягнуто деяких результатів, тому що роботодавець принаймні почав слухати сторону працівників і їхні вимоги. Зараз здійснюється пошук компромісних рішень щодо виконання даних вимог. Але оскільки, як ми знаємо зараз, чому ви тут зібралися, що оскільки продовжується процес вивільнення і з недотриманням тих самих статей, які є у вимогах найманих працівників, то відповідно вже і по інших областях реєструються колективні трудові спори. У Луцьку та Черкасах вирішили піти тим самим шляхом, що і в Тернополі. Та їх не чують. Роботодавець ухиляється від участі у примирних процедурах. Яким чином впливати на ту сторону конфлікту, яка сьогодні не відповідає вчасно? До речі, аналогічно, коли ми входили в колективний трудовий спір з Кабінетом міністрів, всі строки затягувалися. Колективний трудовий спір інколи тривав 2 роки. Тому що вже не було до кого апелювати. В даному випадку є ще до кого апелювати. Хто сьогодні призначає голову Національного банку України? Верховна Рада. Правильно? Якщо сьогодні вам вчасно, в строки не надали відповіді на вами запропоновані ідеї, пропозиції, підписання угоди, пишіть відразу листа голові Верховної Ради, пану Гройсману, про те, що, будь ласка, Національний банк отак порушує законодавство. Пишіть президенту України, який вносить пропозицію по персональній кандидатурі. Я розумію, що це не матиме такого вирішального впливу, але принаймні це той засіб, це той стукіт в двері, при яких ці двері можуть відчинитися. На думку Андрія Присяжного, якщо примирна комісія є недієвою, можна створити трудовий арбітраж, щоб залучити до спору ширше коло людей. Сторони по областях самі вирішують, хто розглядатиме трудовий колективний спір. До примирної комісії можуть залучати народних депутатів і представників місцевої виконавчої влади, місцевого самоврядування, усіх, хто може сприяти у вирішенні трудового колективного спору. На думку Наталії Шершньової, суттєвої різниці між рішенням примирної комісії та трудового арбітражу немає. Трудовий арбітраж, він так само приймається рішення, так само, як і приймається на примирній комісії, але єдиний момент, що якщо зараз залучається до роботи трудовий арбітр, то здійснюється оплата трудовому арбітру, це середньомісячний його заробіток. Якщо ви не отримаєте відповіді щодо створення примирних органів, кожного місяця Національна служба посередництва і примирення
відділення інформують Національну службу щодо ухилення роботодавця від участі у примирних процедурах. Якщо надходить така інформація з відділень, то відповідно вже Національна служба реагує на порушення даного законодавства. І вони вже відповідно інформують і адміністрацію президента, і Кабінет міністрів, і Міжнародну організацію праці.